За останню добу в Запорізькій області зареєстровано 7 нових випадків інфікування COVID-19. Натомість одужали аж 30 людей, а нових смертей від коронавірусу виявлено не було. Їх, як і раніше, 16. Загалом станом на 17 червня в області 538 випадків зараження. Подолали ковід 366 осіб. В Україні ситуація куди гірша. Два нових антирекорди – за кількістю випадків захворювання на корону за добу та за кількістю померлих. Відповідно, 758 інфікованих і 31 померлий. Уряд бачить причину цього у безвідповідальності громадян. Звертаюсь до вас, шановні українці. COVID-19 – це не іграшки. Не треба до нього відноситись легковажно. Дотримуйтесь тих правил, тих рекомендацій, про які завжди наголошує Міністерство охорони здоров'я. Користуйтесь масками, користуйтесь антисептиками, дотримуйтесь соціальної дистанції. Ви бачите на статистику, яка кожного дня надається Міністерством охорони здоров'я, і вона останній тиждень дуже сумна. Темпи поширення інфекції вищі, ніж були на піку епідемії у квітні. І президент доручив розпочати переговори щодо замовлення британської вакцини від коронавірусу. Наразі ця процедура почала тривати, і ми, звичайно, для нас це важливо, щоб Україна була одною з перших країн, де теж буде застосована відповідна вакцина, яка пройде всі клінічні випробування до цього. Загалом з початку пандемії в нашій державі виявлено понад 33 тисячі лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Майже 15 тисяч осіб подолали хворобу, 943 людини померли. Важка антирекордна ситуація і в Бразилії. За добу там виявили 35 тисяч нових хворих. А в Америці з'явилися карантинні спортзали. Вони розподілені на низку кабінок, заклеєних міцною плівкою. І в кожній є індивідуальний набір гантель, тренажерів та іншого обладнання. Загалом станом на 16 годину у світі зафіксовано 8 200 000 хворих на коронавірус. Померли 445 тисяч людей, одужали близько 4 мільйонів.